Вітаю, в ефірі програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні у зв'язку із збільшенням кількості хворих на COVID-19 у Вінниці доводиться шукати додаткові можливості для боротьби із пандемією. З початку пандемії кількість ліжок у Вінниці вже неодноразово збільшували з 45 до майже 350, однак, як показує сьогоднішній день, це ще далеко не межа. Скільки ліжок буде потрібно? Як визначити, де саме їх можна розмістити? Що для цього потрібно? І головне, скільки місту потрібно медичного персоналу для боротьби з COVID-19? От про все це сьогодні і говоримо. У нашій студії директор Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Олександр Володимирович, я вітаю вас. Доброго дня, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, наскільки об'єктивну картину поширення містом коронавірусу ми на сьогодні маємо і з чого ця картина складається? Ну, картина насамперед складається з декількох показників. Самий простий – це кількість позитивних випадків, які ми щодня виявляємо завдяки роботі обласного лабораторного центру. Відповідаючи на ваше наскільки запитання, наскільки вступ про динаміку, хочу сказати, що минулий тиждень, як ми пам'ятаємо, ми починали з 3,5 тисяч нових випадків по Україні, а закінчили 5,5. І вже на цьому тижні у нас вже 5, майже 6 тисяч випадків щодня за день. Це загрозливо. Це динаміка. Дуже загрозливо. І ця динаміка призводить до того, що з одного боку люди роблять мінімум для того, щоб безпечити себе, своїх рідних від інфікування. Адже, ну ви розумієте, медики від цього потерпають. Чому? Тому що ми надаємо допомогу тим, хто в важкому стані. Потерпають і пацієнти, які хворіють, які потребують кисню, потребують тривалого і дороговартісного лікування. Мало того, вони потерпають через ті зміни, які відбуваються в організмі. І від самого перебігу хвороби, від тих залишкових явищ, які несе ковід. А з другого боку, ми нехтуємо. Тому заходи, які будуть вживати на державному рівні, на обласному рівні, на місцевому рівні, вони визначаються поведінкою громадян. Якщо громадяни схаменуться, почнуться дотримувати тих простих правил – дистанція, гігієна рук, масковий режим. Тобто саме це і досі залишається визначальним чинником. Хоча б одну бригаду, муніципальну, медичну, будь-яку, яка ходить і інфікує вінничан. Ні. Ні. Вінничани інфікують себе самі. Українці себе самі інфікують. На жаль, вірус дуже підступний. Але в нас є можливість як збільшити його поширення, так і призупинити. І знов-таки це залежить від кожного окремо взятого громадянина. Звісно, пане Олексію. І тому медицина, на жаль, не має зараз засобів профілактики специфічних від коронавірусу, як від грипу. Тому профілактувати його щепленням ми на сьогодні день ще не можемо. Тому ми звертаємося до громадян, профілактуйте своєю поведінкою, своїм способом життя, своїм дбайливим ставленням до свого життя і здоров'я. Адже 61 вінничан на сьогоднішній день вже померли. А за минулу епідемію померло скільки всього в Україні від грипу? 68, так? А за 7 місяців в Вінниці померло 61 особа від ковіду. Якщо ми говоримо про епідемію грипу, то у такому разі давайте вже і згадаємо про програму «Стоп грип», яка у Вінниці діє не перший рік. У Вінниці завдяки 16 років. І саме завдяки цій програмі у Вінниці свого часу вдалося змінити ставлення оманливої безпеки громадян до поширення грипу і переломити боязкість вакцинації, таку штучно створену. Да. На сьогоднішній день що? Ми маємо поєднання коронавірусу і грипу невдовзі? Наскільки це небезпечно? Це дуже небезпечно, і добре, що ви згадали про програму «Стоп грип», починаючи з 2016 року. З одного боку, кількість тих, які померли від грипу, наблизилась до нуля і стала нуль останніх 4 роки. А кількість вакцинованих зросла з 4,32 осіб до 9775 осіб. Ну, з четвертою цифрою можу помилитися. Угу. Тобто 400 і 9700. Ну, це свідомість вінничан. Вона... Їх ніхто не змушував. Ні, це добровільна програма, 50 на 50. Ти інвестуєш у власне життя і здоров'я. Тому дуже важливо, якщо... Ну, в нас є можливість берегтись від одної інфекційної хвороби. Щоб не мати грипу, це можна
здійснити шляхом вакцинації. І вже з минулого тижня в Вінницю надійшло 6 тисяч доз вакцин. І ми почали програму щеплень. От. Я сподіваюся, що ваш телеканал підтримує, і ми запустимо інфографіку, ми проведемо телеконференцію. Обов'язково. Для того, щоб нагадати містянам, до речі, містяни гарно це пам'ятають, вони запитували, коли буде вакцина. І цього року, як ви пам'ятаєте, зазвичай у нас було 27, 28, десь 30 жовтня, перше число листопада минулого року навіть було, а сьогодні ми маємо середину жовтня, і вже є вакцина для вінничан. Тому я запрошую всіх відвідати свого сімейного лікаря, пройти короткий огляд і отримати щеплення за традиційною для вінничан програмою 50 на 50. Ну, тільки діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, вони мають 100% відшкодування. А щеплення від грипу, давайте одразу внесемо ясність, воно не вбереже людей від того, аби захворіти на коронавірус. Я однак скажу більше. Воно навіть не збереже від аденовірусу, від парагрипу, від інших респіраторних вірусних хвороб, яких більше 200. Воно збереже тільки від вірусу, двох штамів вірусу А і двох штамів вірусу Б. Але саме від захворювання на грип А в нас реєструються летальні випадки. Тому це є гарна інвестиція в власне здоров'я. І принаймні ми будемо розуміти, що від грипу ми точно не помремо. Ну, як Боже, дочекатись вакцини. Грип може наскільки грип ослаблює організм? Чи не говориться про це, що людина, яка перенесла грип у важкій формі, чи хворіє, вона більш уразлива для інфікування коронавірусом? Ну, будь-яка вірусна хвороба, вона пригнічує імунітет. А дві вірусні хвороби, які мають за мішень легені, бронхи, тому тут буде, звісно, взаємне посилення. Друзі, отже, зробіть вакцинацію. У Вінниці це робиться не перший рік, це абсолютно доступно. Завітайте до сімейного лікаря. І якщо це не рятує від зараження на коронавірус, це рятує ваш імунітет, а це важливо. Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, у Вінниці анонсовано відкриття, початок роботи нової муніципальної ПЛР-лабораторії. Наскільки збільшиться кількість тестів, які можна проводити протягом доби? І в цілому, збільшення кількості тестів, на що це впливає? Ну, у вас два запитання в одному, пане Олексію. Обирайте будь-яке. Обидва. Перше, лабораторія, скоріш всього, запуститься з наступного тижня. Ми планували запустити її сьогодні, але в нас виникли певні невеликі труднощі з вентиляцією. Тому я сподіваюся, що наступного тижня вона запуститься. Все необхідне – обладнання, меблі, обчислювальна техніка, реактиви, саме головне – навчання персоналу. Це все здійснено. Є штат, навчений штат, достойний штат. Є провідне обладнання, сучасне обладнання, амплифікатор роторного типу. Ми можемо побачити на відео, це дійсно виглядає сучасно. От. І потужність, ми почнемо з 200 досліджень за зміну і плануємо збільшити до 400, буде необхідно той 600 досліджень за добу. Тобто це 200 досліджень за зміну, це старт, з якого ми будемо починати. А третє питання – кількість досліджень. Перепрошую. Кількість досліджень має бути такою, яка дозволяє охопити всю кількість підозрілих осіб, де ми маємо підозру на інфікування коронавірусною. І ця кількість осіб має нам давати відсоток позитивних результатів при тестуванні ПЛР в межах 4-5, для України це хай там буде 8-9%. На сьогоднішній ранок у нас відсоток позитивних досліджень по Вінницькій області складав більше 16%. Тобто, це в рази більше. Ну так, це майже в 4 рази більше. Тому чому важливо робити дослідження? Дослідження робити важливо для того, щоб виявляти пацієнтів, громадян, які є носіями вірусу, для того, щоб їх можна було локалізувати, вони мали обрати для себе самоізоляцію, зменшити контакти, зменшити кількість майбутніх інфікувань серед родичів, колег, людей в громадських місцях, в транспорті. Тобто виявлення, ізоляція, спостереження, лікування і припинення розповсюдження.
Отже, це мінус до загальної динаміки розповсюдження коронавірусу. При умові, що пацієнт буде дотримуватись самоізоляції, а не вештатись громадськими місцями, без маски, тісненько один з одним, і передавати свою радість іншим. На жаль, саме через це ситуація, яка почала розгортатись із вересня місяця, призвела до того, що на початку жовтня Вінницький міський голова Сергій Мурунов скликав позачергову сесію. Було два питання. Фінансове забезпечення, належне фінансове забезпечення медиків, які працюють із ковідними пацієнтами. І взагалі фінансування плану протидії. 83 мільйона гривень з міського бюджету. Давайте тоді вже докладніше. Додаткові потужності для розгортання ліжок у Вінниці. Я якраз згадав, перепрошую, пане Олексію. Починаючи з січня місяця, Вінницька міська рада за ініціативою Сергія Моргунова виділила 82 мільйони. Всі сесії. І позачергова сесія, на яку ви сказали, виділяє 83. 160, більше 160 мільйонів. Так, тобто позачергову гривень. Сесію ми виділили скільки? Скільки виділяли декількома сесіями до того. Це вказує на розуміння Вінницею тої негативної динаміки і тих масштабу тих заходів, які треба вчинити. Зазвичай після того, як Вінниця щось робить по ковіду, є відповідна реакція Кабінету міністрів і міністерства. Згадуємо охорони... протокол лікування і всі інші всі події. Інші заходи. Тому я сподіваюся, що... Муніципальну програму вінничани важливі, так, багато так, чого так, можна так, згадати. Так, коли уряд виділив 100 мільйонів, Вінниця перший раз виділила 50 мільйонів на ковід. От. Тому я сподіваюся, що наступного тижня уряд, Кабінет міністрів, Міністерство охорони здоров'я дещо змінить нормативну базу щодо того, як реагувати на ситуацію. Якщо ви дивилися графічні результати засідання комісії з ТБН, здається, 37-й протокол, то на мапі України залишилась тільки одна зелена область – Кіровоградська. Вінниця вся стала помаранчевою. Практично всі області стали помаранчевою з більшою чи меншою частиною червоно. Тобто, що раніше ми балансували. І це відбулося майже одночасно. За два тижні. За два тижні. За два тижні. Тому те, що була зібрана позачергова сесія, була обрахована нагальна потреба, яка буде скерована на матеріально-технічну базу, на заохочення медичних працівників, на поновлення і подальше фінансування витрат на медикаменти, засоби індивідуального захисту, монтаж кисневої магістралі. І це важливо. Ми поговоримо, мабуть, про кожний пункт окремо, адже вони варті того. Додаткові потужності для розгортання ліжок. На що саме ми сьогодні орієнтуємось у Вінниці? Що визначено планом? Чому саме ці? Зрозуміло. За браку часу буду говорити швидко і стисло. В Вінниці закладів охорони здоров'я не так багато, вони всі оптимізовані. І в нас було на старті в березні 1220 ліжок. Ми визначаємо заклади так званої четвертої хвилі, тобто ті заклади, які ми будемо берегти до крайнього, які надають ургентну допомогу або які є унікальні по своїй суті. Тобто ми розуміємо, що з часом всі стануть ковідними. Але є заклади, які лікарня швидкої допомоги, центр матері і дитини, це єдиний педіатричний і стаціонар, і акушерський центр, і перинатальний центр другого рівня. І поки що це недоторканний запас, називаємо. Три заклади – ШМД, кардіоцентр і центр матері і дитини – це четверта крайня лінія оборони. Перша лінія – це було інфекційне відділення першої лікарні. Далі, друга черга – це ми долучили весь терапевтичний корпус першої лікарні і пологовий будинок номер 2. В третю чергу вже йде пологовий будинок номер 1. Вже йдуть інші відділення першої лікарні, вже йде другий пологовий, інші підрозділи. Тобто ми зараз стоїмо на третій черзі. Третя лікарня також входить в цей перелік? Так, третя лікарня пішла в другу чергу. Да. Можливості підведення кисневої магістралі, от те, про що ви зазначили в одному із пунктів плану розгортання додаткових можливостей. В чому складність цього процесу? Чи визначаються додаткові можливості саме з урахуванням того, де можна прокласти чи продовжити кисневу магістраль, а де ні? Тут треба розділити ваше питання на дві складових. Перше – це джерело кисню.
І інше питання – це транспортування кисню від джерела до споживача, ну, до пацієнта, скажімо так. Тому прокласти кисневу магістраль по закладу можна будь-де. Але якщо ви розумієте… Вона не складна, наскільки я розумію, це внучки такі. Це металева труба. От, і це редуктор, металева труба, крани, і далі вже йдуть газові розетки. От, і вже від газових до газових розеток під'єднуються вже медичні прилади. Але в цілому, звідки береться цей кисень, де він зберігається, скільки він коштує, чи достатньо його у Вінниці? От, гарне запитання. Кисень можна отримувати з кисневих станцій. Це рідкий кисень, який ми отримуємо з Львівського хімічного заводу. В нас є кисневі станції, тобто є цистерна з рідким киснем, є випаровувач, який перетворює рідкий кисень в газоподібний, і далі по системах трубопроводу він доставляється до лікарні. Які заклади мають кисневі магістралі? Центр матері, дитини і третя лікарня має кисневу станцію на два заклади. Окрему кисневу станцію має лікарня швидкої медичної допомоги, яка ділиться киснем з дитячою інфекційною лікарнею. І найбільша киснева станція – це у нас медичне містечко на Вишенці. Дві кисневих цистерни великі, розташовані на території дитячої обласної лікарні. І від цих двох цистерн живиться дитяча обласна, я буду так, онкодиспансер, перша лікарня, кардіоцентр, районна лікарня і перша полога. Кисень потрібен не тільки хворим на коронавірус. Ну, звісно, кисень потрібен також пацієнтам, яких є легенева патологія, серцева патологія. Також кисень використовується в системі медичних газів, в реанімації, в операційних. На сьогодні його достатньо у Вінниці? Не утвориться ситуація з дефіцитом? Одна з причин, чому був розглянутий перший пологовий будинок, крім того, що там є вже база існуюча по наданню допомоги пацієнтам з ковідом, про закриття акушерського відділення районній лікарні з 5 жовтня, це наявність доступу до кисневої магістралі. От. На жаль, ми не можемо розмістити кисневі станції в районах, де є житлова забудова. Тобто поставити кисневу станцію біля акушерського корпусу чи гінекології другого пологового, де поруч житлові будинки, ми не можемо. Це просто правила техніки безпеки. Так, щоб поставити кисневу станцію, потрібно дуже багато дозвільних документів. І цей проєкт по часу, в мирні часи, я кажу, займав півроку. Тому, по-перше, це спеціальні вимоги. Це судини під тиском, це дозвільні документи, це вимоги то від відстані до житлових споруд. І, знову ж таки, це тривало. А, що заїзд. Має під'їхати фура, велика цистерна, яка залиє такий кисень в цистерни стаціонарні. Тобто під'їхати теж має бути відповідний заїзд. От. Але це добре. Чим? Це високоякісний кисень. Він набагато кращий, ніж кисень в балонах. Це великі ємності. Балонних кисень, ну, у нас якось були перебої з киснем, пов'язані з великим споживанням першої лікарні, то за 6 годин 24 балони кисню пішло. От. Тому кисень в Вінниці додатково був би дуже помічний. Якби не тільки львівський кисень, який, я кажу, якісний, але де Львів, де Вінниця, і споживання кисню по всіх областях і територіях, і ту територію, яку обслуговує Львівський хімічний завод, споживає, ну, значно зросла. Тому ми думаємо про це. Дякую, Олександр Володимирович. Перший пологовий будинок, як він буде працювати у форматі допомоги ковідним пацієнтам? І що можна сказати з приводу породіллі, які там знаходились до цього? Взагалі, скільки в нас народжується немовлят щодня, а скільки щодня допомоги потребують стаціонарної допомоги хворі на коронавірус? В місті є три пологових заклади. Перший пологовий, він найбільший. Він обслуговує Вишеньку і райони, які розташовані на заході. Другий пологовий – це Замостя. І
центр матері і дитини – це Старе місто. Також кожен з пологових будинків приймає тих вагітних, які бажають народжувати в Вінниці. Адже ковідний, не ковідний, я перепрошую, всі пакети Національної служби здоров'я, вони екстратериторіальні. Вони розповсюджуються на всіх громадян, і громадянин може вибирати, чи громадянка, де її народжувати. Ви пам'ятаєте історію на старті ковіду, що декілька працівників другого пологу були інфікованими, був карантин, і тому другий пологовий там 2,5 місяці не працював у звичному режимі, а потік перейшов на, відповідно, перший і на центр матері. Тому за 8 місяців перший пологовий, я можу дещо помилятися в цифрах, але порядок такий, 1400 пологів прийняв перший, 1000 прийняв центр матері, 800 прийняв другий. Це змінюється відповідно до того, як працює, скільки пологових на сьогоднішній день працює, і як пацієнти вибирають собі заклад, де народжувати. Ну, в цілому за рік вінничани ми останні роки це 3,5 тисячі пологів. Але поширення COVID-19 вносить свої корективи, так. І нам доводиться змінювати роботу першого пологового будинку. Якою вона буде? Чи будуть там народжувати? Так. Так як районна лікарня вже припинила роботу в акушерському корпусі, в акушерському відділенні, він уже як звичайний інфекційний стаціонар, зараз вінничанки, жителі Вінницького району і жительки найближчих районів спрямовуються в гінекологічне відділення другого пологового будинку, по Замостянській. Чому так? Тому що всі підрозділи другого пологу не мають окремі будівлі. Жіноча консультація – окрема будівля, гінекологія – окрема будівля, пологовий стаціонар. Ну, так безпечніше. З одного боку безпечніше, з іншого боку потрібно мати певні комунікації між закладами. От. Тому саме гінекологія другого пологу була вибрана як такий тимчасовий інфекційний ізолятор. І зараз там відбувається і пологи, і надання гінекологічної допомоги, і надання допомоги як з підозрем, так і з ковідом. Тому це тимчасовий заклад, захід. Ми плануємо для того, щоб все-таки розмежувати акушерську гінекологічну допомогу по ковіду, акушерську допомогу надавати в умовах пологового відділення першого пологового будинку, це третій поверх, а перший, четвертий і, можливо, частину другого поверху перекваліфікувати в дорослий інфекційний стаціонар. Тобто заклад, перший пологовий будинок, буде надавати акушерську допомогу жінкам з ковідом, підозрою на ковід, і надавати допомогу дорослому населенню з ковід і підозрою на ковід. Тобто система першого пологового будинку і допомоги вагітним жінкам, все це орієнтовано на тих, хто захворів на COVID-19? По пологовому будинку так. Пологи в здорових породіль буде приймати той пологовий заклад, який на сьогодні, скажімо так, не інфікований. Тобто це буде другий, це буде центр матері, це буде Пироговська лікарня. Але враховуючи так, як поширюється епідемія, я не виключаю, що у нас більшість закладів, в тому числі і весь другий пологовий, також може стати інфекційним стаціонаром. Тобто тут ризик не виключений ні для кого. Тут питання не в ризику, тут питання в розумінні тої динаміки, яка на сьогоднішній день є. І цікаво буде, які кроки прийме уряд. На сьогоднішній день є багато нормативних документів, які вимагають від органів місцевого самоврядування, ну, з одного боку, від обласних державних адміністрацій, збільшувати кількість ліжок по ковіду. Раз. 80% цих ліжок мають мати кисень. Два. На цьому тижні прийшов документ зробити ще окремо ліжка для грипа. Потім прийшов ще один документ збільшити ще ліжка по ковіду, враховуючи. Писати документи і надсилати їх згори донизу, мені здається, легше, ніж віднаходити можливості для їх реалізації. Але громадяни будуть запитувати в органі місцевого самоврядування. В першу чергу. От, чи є в мене умова лікуватися в лікарні, чи я маю лікуватися на стадіоні? Ідея із стадіонами? Як засіб крайній, набагато краще, ніж лікуватися на вулиці. Як крайній засіб, погоджуюсь. Да. Однак, як крайня лінія оборони.
не дійде для цього, саме для боротьби з коронавірусом, саме задля того, аби, можливо, і зменшити темпи поширення, 83 мільйони гривень, про які ми говорили, з міського бюджету, і спрямовано, у тому разі, спрямовано на додаткове обладнання та медикаменти. Скільки чого ще потрібно Вінниці, аби в нас був запас, ну, принаймні, на якийсь термін? Якраз рішення позачергової сесії передбачає створення запасу по ЗІЗам медикаментам до кінця року. Тобто це однозначно по грудень включно і, можливо, навіть частина січня. Тобто ми передбачили це на 4 майже місяці вперед. Тобто прорахована потреба, яка зростає. Ну, для прикладу, потреба по медикаментам перша лікарня починала на старті 250 тисяч, потім 500, потім мільйон, мільйон 200. І зараз ми бачимо, що за жовтень їх споживання по медикаментам складе майже 1,5 мільйона гривень. Більш, мені здається, важливим. Медикаменти – це добре, ШВЛ – це також добре, і кисневі магістралі також. Але якщо немає або не вистачає медичного персоналу, то все це буде просто стояти. Муніципальні доплати медикам, які працюють з ковідними пацієнтами, наскільки я пам'ятаю, у Вінниці виплачувалися з березня місяця, з початку карантину. Так. Тим не менш, рішенням позачергової сесії їх збільшено. А і чому підстава цього? Тому що у тому разі і те, що виник дефіцит медичного персоналу. Дефіцит медичного персоналу. Чим це пояснити? Тим, що недоплачували, тим, що хтось злякався, тим, хтось не витримав навантаження, чи просто поширення пандемії набуло таких масштабів, що медиків просто фізично не вистачає. Я розширив так питання. Так. Насправді коренів даної проблеми багатько, і деяким з них вже майже 30 років. Чому? Тому що, ну, так сталося, що наша держава в цілому приділяла недостатньо уваги охороні здоров'я. Це і залишковий принцип фінансування, і це ставлення до оплати праці медичних працівників. Ну, от коли звертаєш увагу, запрошується прибиральниця, оплата 10 тисяч гривень в місяць. І запрошується лікарі, оплата 6 тисяч гривень в місяць. Це не співставно. Це не співставно, але ця ситуація у нас зберігається і на сьогодні. Базова ставка лікаря 5 тисяч гривень, 5700. Це лікар без категорії. От. Тому кількість людей, які хочуть працювати в охороні здоров'я, я маю на увазі державну, комунальну, їх з роком все менше і менше. Плюс ставлення до лікарів, як до хабарників, людей, які давали клятву Гіппократу, які мають працювати, ну, не скажу, що безкоштовно, але... Проблема виникла на сьогодні, да. Дійсно, і це корені... ставлення. От. Раніше були гаїшники, нам було трошки простіше. Зараз гаїшників не стало, медики на першому місці, хто корупціонер, медичний працівник. Ні, інші там версти, про які я не хочу говорити, враховуючи... Я не проти, щоб люди заробляли, щоб прибиральниця заробляла 10 тисяч. Ні, звичайно. От. Але в нас почалася реформа, яку започаткував Володимир Борисович Гройсман. І первинка вже почала заробляти нормально. Але потім ця реформа зупинилася. І розумієте, дисбаланс? Лікар на вторинці отримує 5 тисяч, а лікар на первинці отримує там 15-20. Він одразу став помітним. От. І цей дисбаланс... Часом він мав бути знівельований, да, однозначно, просто часу не дали. Так, да, часу не було. І та реформа, яку почав Володимир Борисович, вона далі не пішла так, як мала піти. Тобто первинку зробили, вторинку не зробили. Тут приходить ковід. Лікарі до цього часу, їх забирає Східна Європа, вони працюють в приватних закладах, а в комунальних закладах їх доволі мало. Держава це зрозуміла і зробила ковідний пакет. Але ковідний пакет, він не покриває всіх можливостей і всіх потреб закладу для того, щоб надавати допомогу пацієнту на 100% і заплатити обіцяних 300% заробітної плати. От. Тому між кожним керівником є дилема, чи ти заплатиш
300% заробітної плати, чи ти купиш медикаменти і заплатиш 200% заробітної плати? Не можна ставити лікарів перед таким вибором. Лікарні перед таким вибором. Правильно. Тому міський голова і започаткував надбавки, які дозволяють вирівняти той дисбаланс, який був на старті. Потім пішов ковідний пакет. Але потім ми вже зрозуміли, що цього мало. І того ресурсу, який на сьогодні є, тої кількості ковідних команд, вже обмаль. І ми, маючи 10 ковідних команд по першій лікарні, хочемо створити ще там 4-6 команд. Але їх можна купити ШВЛ, як ви кажете, можна привезти кисень, але знайти анестезіолога, інфекціоніста і терапевта, до речі, саме анестезіолог і терапевт є першим і другим номером команди. Третім номером команди може бути і інфекціоніст, і акушер, і гінеколог, і хірург. Але цих два – це опорні гравці команди. І 9 медичних працівників, середніх і молодших. Тобто це 12 медиків – це є ковідна команда. І саме на цих ковідних командах ґрунтується надання медичної допомоги. Їх кількість у нас поки що обмежена, в першу чергу, кадровим ресурсом. Олександр Володимирович, в нас залишилось всього хвилина-дві. Давайте все ж таки називаємо, скільки на сьогоднішній день завдяки муніципальним надбавкам отримує медичний персонал у ковідних бригадах. Скільки, на вашу думку, ковідних бригад потрібно сьогодні в Вінниці? Яка б кількість була прийнятна на сьогоднішній день? Я так думаю, що якщо та динаміка, яка є, вона буде зростати, то та кількість, скажімо так, 20 ковідних команд, їх потрібно буде збільшувати ще 3-4 рази. Це значне збільшення. Що місто може запропонувати медикам, принаймні, по заробітній платі? Місто і так дуже на випередження працює для того, щоб залучити медиків, які ще думають, чи йти їм працювати в ковід, чи не йти. Міський голова тільки в п'ятницю оголосив, що до існуючих виплат буде збільшено за рахунок спеціальної муніципальної надбавки тим працівникам, які працюють ковідом, лікарю 15 тисяч до нарахування, медичних сестер 10, санітаркам 8. Практично з п'ятниці, це вже пройшов тиждень, вакансії по середньому і молодшому медичному персоналу стрімко заповнюються. Кожна робота, яка має гідну заробітну плату, яка відповідає навантаженню, буде мати працівника. По лікарях ми теж спостерігаємо зацікавленість, але такого швидкого заповнення посад ще, на жаль, немає. Але це тільки пройшов тиждень. Так, але вже 3 лікаря зголосилися працювати. От. І сподіваюся, що наступний тиждень буде для нас дещо таким, який змінить ставлення до ковіду. І я передбачаю певне посилення вимог до лікування, певне спрощення формування ковідних команд. І ми маємо залучати всі наявні ресурси для того, щоб забезпечити безпечне, ефективне лікування українців в умовах стаціонару. Олександр Володимирович, я знаю, наскільки щільним є ваш робочий графік, тому щиро дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії і відповіли на мої питання. Дякую вам, пане Олексію. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. З огляду на неї можна сказати, що Вінниця дійсно діє на випередження. Чи можемо ми випередити темпи поширення коронавірусу містом, залежить навіть не від об'ємів фінансування з міського бюджету, хоча це важливо, як і важлива кількість лікарів і ковідних бригад. Однак, друзі, в кінці кінців все залежить від кожного з нас з вами, окремо взятого городянина. От якщо кожен буде дотримуватись правил безпеки, Вінниця точно переможе COVID-19.